4 підприємства Хмельниччини працюють в оборонному секторі. Про його значення у досягненні перемоги говоримо сьогодні у темі дня. Паралелі між Другою світовою і днями нинішніми. Спробуємо провести із вчителем історії Хмельницької загальноосвітньої школи номер 8 Олегом Рудим та начальником відділу закупівель державного підприємства «Красилівський агрегатний завод» Андрієм Абельчуком. Вітаю вас. Добрий день. Добрий вечір і вам, шановні глядачі. У студії для вас працюють Олена Кеміняш, Ольга Рибак перекладає на мову жестів. Пане Андрію, сайт Красилівського агрегатного говорить, що у 2015-му освоїли виробництво малюка. Йдеться про автомат. Хто розробляв його і як давали запровадження у серійне виробництво? Насамперед хочу зазначити, що малюк – це комерційна назва, або яка застосовується для комерційних цілей. Правильніше було б говорити спеціальний штурмовий автомат «Вулкан». Саме так він прийнятий на озброєння Міноборони. Я можу сказати, що робота над цим автоматом було розпочато і компанією «Інтерпроінвест» ще у 2005 році. Коли розпочалися такі бойові дії, скажімо так, будемо відвертими на сході нашої держави, то процес проведення всіх державних випробувань, скажімо так, пришвидшився, і цей спеціальний штурмовий автомат на сьогодні є перший і єдиний український виріб, який прийнятий за часи Незалежної України на озброєння. Тобто колосальна робота була проведена, і на сьогоднішній день ми виготовляємо його спільно з компанією «Інтерпроінвест». Я не буду розголошувати, значить, про об'єми і так далі. Хочу сказати, що він призначається для використання у спецвійськах. І на сьогоднішній день дозволяє зберігати і рятувати життя солдат. От з минулого року «Вулкани» використовують і наші спецпризначенці 8-го полку, і нам цікаво було почути характеристики цього автомату, власне, від тих, хто ними користується. Давайте послухаємо. Внешне змінен автомат АК-74. За счет добавки обвесов, коллиматорного прицела и внесения нескольких модификаций, что позволяет использовать его стрелку как левше, так и правше. Используется также ручка для быстрого переноса огня. И для бесшумной и беспламенной стрельбы используем так званый ПБС, прибор бесшумной и беспламенной стрельбы. Очень удобно для ведения боевых действий в помещении. За счет короткого ствола при штурме здания ствол не выглядывает где-то из-за угла и не путается в ногах. Удобный в использовании и довольно-таки простой. Напевно ж, не тільки у 8-му полку використовують його, так, оцей «Вулкан». Які взагалі ринки збуту? По ринки збуту я не маю права говорити, це прерогатива компанії-розробника «Інтерпроінвест». Єдине, що скажу, ще раз повторюю, що він використовується у військах спеціального призначення і закремендував себе вже дуже позитивно, безпосередньо під час проведення різних сценаріїв бойових дій на сході України в тому числі. Про ринки я вже не буду говорити. Єдине, що доповню військового, що ще на автоматі «Вулкан» чи «Малюк», можна так і так говорити, використовується оптика, одна з кращих в світі. І на сьогоднішній день вона на озброєнні прийнята США, Ізраїлю, Канади, і тепер вже України. Тобто це ще така є особливість нашого «Малюка». Пане Олеже, ми зустрічаємося сьогодні у День перемоги, а от в роки Другої світової, що виробляли підприємства нашої області? Слідує сказати, що передвоєнний період було на території України, не тільки нашої області, а на території України, впроваджено систему, що всі підприємства практично в першу чергу виробляли щось для армії. І воно, звичайно, збереглося до останніх часів. І все інше побутове, це було так, з того, що залишалось, робили. І коли розпочалася війна, слід враховувати, що вже
в липні місяці у території Подільської області була окупована, дуже багато підприємств було евакуйовано на схід Радянського Союзу. Досить таки далеко. І навіть згадується, що буквально за день-два вантажили трактори, вивантажували заводи всі, демонтували заводи і перевозили туди. І часто навіть, коли приїжджали вже на місце дислокації, відразу починали виробляти якусь продукцію. Часто навіть не було стін. І таким чином ми можемо говорити, що в основному щось вироблялося до початку Другої світової війни, а для України це все-таки, для нашої частини території, це все-таки до 1941 року. Що? А далі евакуація, вивезення підприємств, вивезення людей для того, щоб налагодити виробництво цієї продукції на сході Радянського Союзу. Чому ця проблема ще була? В тому, що за рахунок сільського господарства, за рахунок інших галузей вироблялося ось це все продукція для військового призначення. Наприклад, в 1939 році з державного бюджету виділялося більше як 25% коштів. В 40-му 32,6%, а вже в 1941 році планувалося витратити більше як 54%. Це більше половини всіх ресурсів. А от у Летечеві будувалися ж укріплення, так? Тоді, якщо всі підприємства були перевезені, за рахунок чого? Справа в тому, що будівництво Летечівського укріпрайону, так як і інших укріпрайонів, тут є, наприклад, і Кам'янець-Подільський, і Проскурівський укріпрайони, це різні. Але відбувалося от за рахунок того, що не додавали в матеріалів для мирного будівництва. Наприклад, в 1940 році в нас відкрився Чкальник, як називали, хто старше покоління, тепер кінотеатр Шевченка. Так ось, в кінці, десь приблизно в 38-39 роках, було написано навіть листа про те, що не можемо закінчити будівництво через те, що не вистачало будматеріалів. І всі будматеріали йшли от саме на будівництво цих укріпрайонів, які практично не зіграли великої ролі. Взагалі розраховано, що такий укріпрайон повинен отримати приблизно місяць ворога, поки або не підійде підкріплення, або не відбудеться евакуація. На жаль, ці укріпрайони не були забезпечені повністю, тому що навіть озброєння поставлялося не тільки в малій кількості, але й поставлялося старого зразка, до якого часу не було боєкомплекту. Наприклад, на один ДОТ поставилося 300 снарядів всього лише, протитанкових. Що таке 300 снарядів, коли наступає набагато більше? Також 300 тисяч патронів старого зразка. Ну, розумієте, що територія велика, і ці ДОТи, ДЗОТи просто довготривалі оборони не могли забезпечити повне прикриття. Хоча свою роль цей оборонний комплекс трошки зіграв. Ну, а в 1939 році, після того, як Радянський Союз визволив Західну Україну, країни Прибалтики, ну, зрозуміло, що ми це говоримо в лапках, визволив, потреба в них, в принципі, відпала. І стояло питання про те, щоб їх заморозити, а дехто стояв, щоб знищити. Причому знищити, як ставилося? Коли радянський воїн буде відчувати, що ззаді немає захисту, він буде краще оборонятися. І почали будувати ось цей укріпрайон вже ближче до нового кордону. І будуючи його, знову ж таки, ресурси все, уявіть собі, на будівництво ось цього району, ну, взагалі, укріплення, яке отримали назву укріплення Сталіна, було виділено більше 17 мільярдів карбованців. Хоч воно старо зараз, але це дуже велика сума. А для, наприклад, Летичівського району, цього укріпрайону, було виділено близько 17 мільйонів карбованців. Досить такі великі суми, які були кинуті просто, ну, розбазарені фактично. Пане Олеже, і ви зауважили, що під час окупації підприємства, наші підприємства евакуйовували на Далекий Схід. Тепер маємо війну на Сході, тільки вже нашому, і не маємо там підприємств. Маємо підприємства, а деякі мали, але
Чому підприємств оборонних має на увазі? Що чому от основна така причина, одна з основних причин, чому це все почалося? Росія планувала переоснащення своєї армії. Наприклад, було поставлено питання тоді ж Путіним ще про те, що нових 300 гелікоптерів. Що таке 300 гелікоптерів? Це, по-перше, два двигуна на кожен, плюс один запасний. Іншими словами, потрібно було 300 нових двигунів. Такі двигуни виробляє в нас Запоріжсіч. І ось на цьому підприємстві ці двигуни досить таки досконалі, тому що їх і ставлять і на морські судна, багато чого. І перше от питання, яке було, це захопити ці підприємства. Завдяки діяльності деяких наших і політиків, і економістів не вдалося захопити 5 економічно важливих районів України. Що для Путіна деякі із таких підприємців стали особистими ворогами. Але із тих, що захопили, вивезлені було дуже багато підприємств. Ось, я надіюсь, режисер дасть потім більшу картинку, що багато підприємств вивезли, деякі підприємства почали працювати на так званих ЛНР-ДНР цих представників, деякі перетворилися на те, щоб підготувати базу для ось цих так званих республік. Ще тут маленька особливість, маленька, не маленька, але було вивезено в першу чергу дуже багато ось саме оборонних підприємств. Наприклад, Луганський патронний завод. І ми лишилися без патронного заводу. І це питання до цієї пори не можуть ніяк вирішити, що робити, де будувати. Ми вже переживаємо скільки років війни, а в нас немає свого ось такого патронного заводу. До речі, автомат «Вулкан», про який ми говорили, він там які набої використовуються, якщо немає? Підштатний патрон калібру 5,45 і 7,62. Наразі добре, що в нас є запаси ще з тих часів, які залишилися, то є чим відстрілюватись. Але правильно зауважили, що рано чи пізно це питання нашим політикам потрібно буде вирішувати. Потрібно було вже вирішити. Так. Краще рано. І на Хмельниччині, в мирній частині України, повертаємося знову ж таки до нас, підприємства оборонно-промислової галузі активізували свою роботу із початком бойових дій на Сході. Про це нам розповів заступник директора Департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури облдержадміністрації Андрій Грабовський. На території області на сьогоднішній день працює 4 підприємства, які входять до складу «Укроборонпрому». Це, зокрема, державне підприємство «Новатор» місто Хмельницький, яке спеціалізується на виробництві бортового радіоелектронного обладнання для авіаційної та аерокосмічної галузей. Красилівський агрегатний завод, який спеціалізується на виготовленні пускових пристроїв та замків для літаків. Кам'янець-Подільський науково-технічний комплекс завод точної механіки, який виробляє автоматичне артилерійське озброєння. І Шепетівський ремонтний завод, який спеціалізується на ремонті та обслуговуванні ракетно-артилерійського озброєння. Після початку військових дій на сході України підприємства отримали досить серйозне державне замовлення. Вони збільшили свій штат, зросли обсяги виробництва, зросла чисельність працівників, які виконують ці замовлення. Якщо раніше на певних підприємствах були проблеми з виплатою заробітної плати, зараз цих проблем немає, підприємства стабільно працюють і ритмічно виконують необхідні замовлення, власне, і працюють на сферу обороноздатності країни. В «Укроборонпромі» ще з 2016-го наголошують, що оборонна промисловість України подолала критичну залежність від поставок з Російської Федерації. Як це питання залежності, пане Андрію, вирішувалось на Красилівському агрегатному? Скажу так, що дійсно критичну залежність було подолано. На сьогоднішній день виріб «Вулкан» абсолютно виготовляється з матеріалів українського або, скажімо так,
західного виробництва. Звичайно, що по деяким виробам, які були запроваджені у попередні роки, та там частково така проблема залишається, але вона вирішується таким чином, що постійно шукаємо імпортозаміщення, проводимо якісь заміни, тобто проводиться велика робота з конструкторами по тому, щоб замінити на аналоги. І тому, в принципі, ну, мабуть так, ми на сьогоднішній день не залежимо, тобто можемо в всякому разі справитися своїми силами і за допомогою імпортозаміщення. От окрім малюка або вулкана, про які ми сьогодні вже з вами говорили, бачу на сайті підприємства йдеться про 5 видів продукції військового призначення. Що це за вироби? Ну, перш за все, це наші основні вироби, які були запроваджені ще за радянських часів. Це балковий утримувач БД-3 ВСК, який використовується для скидання вантажів, мається на увазі бомб з літаків. Це авіаційний пусковий пристрій АПО-470М, який використовується для пуску ракет також з літаків. Ну і Д-3М – це замок, який входить в склад вище сказаних виробів, і він постачається окремо. Ну, наразі основний ринок їх збуту – це експорт поки що. От в плані України ми більше співпрацюємо з авіаремонтними заводами. До речі, це також наш вклад в обороноздатність. Ми працюємо з Львівським державним авіаційним ремонтним заводом. Там деталі до літаків МіГ-29 ми виготовляємо деякі і співпрацюємо з підприємством «Авіакон». Там виготовляємо запчастини для вертольотів. До речі, щодо критичного подолання залежності, от саме ці деталі от йдуть в рамках кооперації між підприємствами «Укроборонпрому», які раніше закуплялися в Російській Федерації, зараз, допустим, ми їх успішно налагодили і таким чином також свою таку маленький вклад робимо в підтримання обороноздатності. Ще один з виробів «Вулкан» чи «Малюк», про який ми вже говорили, не буду повторюватись, це четвертий. І п'ятий – це протиракетний танковий комплекс «Стугна». Цей виріб ми виготовляємо в кооперації з державним київським КБ «Луч». Я скажу, що він також добре себе зарекомендував у зоні бойових дій на сході нашої держави. І наразі ми працюємо в рамках державного оборонного замовлення. От зараз ми тут сидимо, а в нас люди там біля станків працюють і виготовляють деталі до цього комплексу. Вистачає і замовлень, і людей? Ну, скажімо так, кадровий дефіцит по кадрам відчувається. Тобто нам потрібні і оператори на підприємство сьогодні, і токарі, і фрезеровщики. Користуючись нагодою, запрошуємо до нас, будь ласка, приходьте. Робота є, ну, замовлення є, це добре. Ну, звичайно, хотілося б, щоб було як колись, щоб 3 зміни, завод працював, щоб все гуділо. Тобто від замовлень ми б не відмовились би ще. Але наразі, в принципі, вистачає роботи, скажімо так. Але краще б ці замовлення були такі для мирних цілей? Ну, звичайно, було б добре, але роблячи навіть свій вклад і виготовляючи цю військову техніку, про яку я говорив, у нас все рівно в деякій мірі переповнює гордість, що ми робимо щось корисне, щось важливе. А от на Красилівському агрегатному планують розширювати асортимент продукції військового призначення? Так, в нас наразі ведуться, значить, майже вже на виході одна із таких перспективних розробок. Це, ну, також в рамках кооперації, там 3 підприємства задіяні. Це система чи комплекс активного захисту заслін, який призначається для захисту броньованих транспортних засобів, танки, БТРи, БМП, від тих же самих протиракетних комплексів, від протитанкових гранат, від кумулятивних снарядів. І вже, скажімо так, десь на виході, вже не буду про сроки говорити, тому що там це теж, ну, скажімо, не маю я права розголошувати таку інформацію. І, до речі, ці системи активного захисту, вони також, я знаю, що будуть постачатися в зону
бойових дій і на експорт. Ще одним таким такою перспективною розробкою, це у нас зараз вже майже теж, ну скажу, строки здачі вже десь червень місяць. Це у нас перехідна балка, також на Львівський державний ремонтний завод. Значить, ця балка предназначена для того, що маючи наявні на штатному озброєнні України літаки МіГ-29, ми можемо, ну, скажімо так, стикувати озброєння і ракети, які не передбачені були раніше модифікацією цього літака. Це також посилить саме обороноздатність, тому що авіація в нас, все-таки, перш за все, це фактор стримування агресії. Ще в нас буквально ще є три таких розробки. Це в нас балка до безпілотника. Ми зараз чуємо, що дуже популярним стає використання безпілотних літальних засобів. От, і також ми розробляємо, і в принципі є у нас перший зразок, який проходить зараз іспитання до безпілотника, який також зможе уражати цілі. І ще один вид балки для скидання вантажів під натовський боєприпас. Тобто, якщо ми вже ж можемо закупати, ми вже, скажімо так, з Росією, ну, вже всім все зрозуміло, да, і понятно, що стане питання закупівлі у західних партнерів таких боєприпасів, то за допомогою використання цієї балки ми також зможемо на наші літаки, на СУ, МІГи, які є на штатному озброєнні наших військ, використовувати цю зброю. Ну, в принципі, в основному про, ну, є ще деякі перспективи, але про них не буду говорити, тому що до них ще від паперу до металу, ще, скажімо так, ще є певний час. І давайте узагальнимо, яке значення от мала і має оборонна промисловість у питаннях повернення миру і наближення перемоги? Прошу, пане Олеже. Ну, тут дуже цікавий момент виходить. Ми говоримо про метал. Але тут багато, велике значення, вірніше, має людський фактор. Як під час Другої світової війни українські вчені налагодили виробництво дуже багато нового обладнання, розробляли нові системи, розробляли нові комплектуючі, так і зараз людський фактор має велике значення. Пригадуємо 2014 рік, коли все почалось, наші воїни, яким тільки слава, практично голіруч зупинили армаду, яка наступала. Людський фактор дуже велике значення має. І якщо, наприклад, за період незалежності було зроблено, щоб знищити армію фактично, тому що ще в 2013 році стояло питання про те, щоб скоротити дуже багато офіцерів, то період довоєнний характеризується тим, що армія розросталася. І ось радянська армія була потужнішою на відносно гітлерівської армії. Інше питання, що гітлерівці використовують нові технології, використовували нові технології, а в радянській армії були ще застарілі. Але по кількості радянська армія переважала. В нас же ж вийшло так, що на 2013 рік розвалили фактично армію. І ось ми зуміли за якихось 2 роки підняти армію. І зараз ми вже практично дійшли до того рівня, що ми можемо опиратися. Ну і напевно, що і дасть Бог, як кажуть, і зможемо визволити ці території. Ну, ось ще єдиний мінус, на мій погляд, це те, що ідеологічна робота в нас дуже занепала. В нас зараз на сході України немає практично ні радіостанцій, ні телебачення, і всі люди, які там проживають, ну, будемо казати умовно, наші люди, вони фактично мають можливість слухати і дивитися російське телебачення, ЛНР, ДНР. Відповідно, відбувається промивання. Оце, ну, дасть Бог, ми колись визволимо цю територію, а ось ми, можливо, вже втратили якесь одне, то й два покоління там, оцих ідеологій. Спершу треба перемогти уми. Так, спочатку потрібно, щоб в розумі людини відбулося, щоб не називали наших солдат окупантами. Тому що я пригадую, коли це все почалося, на російському телебаченні, що українські війська захопили такі-то міста і називають українські. Окупували, верніше сказали. Ну, само воно так. Ідеологія плюс метал
плюс прагнення. І я думаю, це буде перемога в нас. Що ж, дякую вам за участь у нашій передачі. А сьогодні у темі дня ми говорили про оборонний сектор. Всім дякую за увагу. Побачимось.